скільки тобі? 17. 17. Два літ проводити участь в маратоні? Не, два і третю, тому за перемогу вчора. Як себе чувствуєш? Легко і зморена. Зіболіся? Так. Ти продовжиш, предполагам, до участь в маратоні? Так, да, всяка година. Всяка година. Думаю, какі за ті амбіції ти забудеш ще тут? Ми Рио-де-Жанейро, 2016 Олімпіада. Добре, добре. Добре, добре. Мерсі.